І у мене є цікава предноворічна історія. Мені одного разу запропонували у дитячому садочку на утренніку грати або зробити, переодягнутися в Діда Мороза. Я погодився, звичайно, погодився, бо там якраз моя донька навчалася. І коли в гримерці мені видали цей костюм, такий цікавий, синього кольору чомусь, як у Святого Миколая. Я його одягав. Заходить дівчинка маленька така, відчиняє двері і каже: «О, Дід Моріс!» «Що?» Думаю, ну нічого, нормально, це буде новий такий український супергерой, Дід Моріс, називаємо його. І мені так сподобалося грати на цьому утренніку. Якщо комусь цікаво, у мене ще відео є в Ютубі. Всі танцювали, я навіть задіяв батьків, щоб вони танцювали макарену. Було цікаво. Вони соромились, а потім вже як після третього келиху шампанського мене в сторонку так відтягнули. І пішли у пляс. Ну я не став їм заважати, я вже займався з дітьми, там подаруночки, все так, як полагається. Мене навіть рідна донька не впізнала, так мене загримирували. І мені дуже подобалось, як то кажуть, увійшов в роль. Та я з дозволу дитячого садка попросив костюм додому, щоб пораділи і мої всі знайомі. А ще я взимку підпрацьовував кур'єрській доставці Glovo. Думаю, ну що, нарядив свого Жигуля, сам сів як на залізних оленів, коня залізного свого, та поїхав роздавати подаруночки. Всі так раділи, до кого приїжджав Дід Мороз, Дед Моріс. Я в цей день найбільше чайових отримав. Ну, історія була дуже цікава, бо до закінчення робочого часу залишалось кілька годин. І тут мені такий випав заказ поїхати нічний в клуб. Я навіть не знав, де він знаходиться. Та й вам не скажу. Заходжу я туди, ледве знайшов, в таких хамарях знаходиться. І мене там зустріли всі такі вже предноворічно-святкові персони. Кажуть: «Ти залишайся з нами». Я говорю: «Чого? Ну ти такий кльовий, в костюмі, зараз подивишся, що буде». І буквально: «Ні, в мене немає часу, вибачте, але я побіг. Мені ж треба ще мою смену закрити». Ну я ж тільки до дверей, переді мною такий амбал, раз, рукою закрив дверця, та я такий: «Поняв, подожду, зачекаю трошки». Ну і почалась така гучна музика відразу. Я обертаюся, дивлюсь на той танцпол, а там такі цікаві трубочки стоять, походу з нержавійки. Та й починають всі, що дівчата, що хлопці, потрошку роздягати свої, так мовити, костюми новорічні. Ну і дивляться ж на мене, щоб я ж теж почав. А я ні-ні-ні. Дивлюсь далі і згадую, яка у мене останнього була історія. Це ще студентські роки, коли я був трошки на підпитку, у нас був випускний, мій останній досвід був таким. Я запросив потанцювати завідувачу кафедри, взяв її на ручки та почав крутитися на одній нозі, як Майкл Джексон. Такий ж собі хлопець, самовпевнений. Ну і що? Якась скотиняка під ніжку підставила. Я її прям на діджея туди. Лови, а? І за нею, як супермен вже шличу, я ж не залишився на підлозі. Мені ж треба її догнати якось. Ну, вже було пізно, думаю, ну все. На дипломі це точно як-то відображатися буде. Ну, на цьому, я ж думаю, як? Завідуча кафедри, вона нічого, поусміхалася, все добре, все так, трохнула себе, пішла. А, нормально? Ну, окей. Іди сюди, вихователька 3D-моделювання, я вчився на дизайнера. І беру її, і така ж сама історія. Тільки вже в кальянний зал туди.
А там угольки переворачував. Я якраз, боже, думаю, як же все, ну все. Нічого. Потім дивлюся, вона вже з ними там кальян курить. Думаю, все нормально. Я ще й допоміг. Завідуюча кафедри вже близько її, так сказати, підвіз. Вона вже й музику там замовляє, все у неї добре. Так жив той. І все. Я бачу цей танцпол. І кажу, ні, все, мені треба замовлення закрити, я побіг. Отак я перелякався, що зі мною трапиться те ж саме, що було в студентські роки. Тим паче вони почали вже роздягатися, а мені це не можна показувати. Бо я сам люблю іноді поприколюватися, але за рамки не заступаю. Я ж не був сімейною людиною, можна було собі дозволити все, ну а тепер вже трошки скромніше. І хотів же ж попрацювати наступного року теж у цьому костюмі, побігати по місту, як новий супергерой Дід Морріс. Но потім була пандемія, а зараз самі знаєте що. Тому я хочу вам побажати, хапайте момент тоді, коли можна, сьогодні, завтра, живіть кожен день. Не відкладуйте на потім. Дякую.